Театральне дійство розпочинається вже у фоє, де актори фотографують відвідувачів, наносять їм на обличчя грим, причісують. Сюжет побудований на тому, що видатний режисер Федеріко Фелліні знімає кіно на тему Декамерона, тому з порогу були задіяні і глядачі. І у нас вся площадка театру – це зйомочна площадка. Вот. Ми починаємо так ось здесь. Іменно здесь. Мы готовим зрителя, это у нас массовка спектакля, и действующие лица спектакля. Мы гримируем, вот, причесываем, как положено. Делаем фотопробы, видеопробы, для того, чтобы они потом снялись в этом уникальном фильме. Насправді, вперше спектакль «Декамерон» за мотивами твору Боккаччо у нашому театрі «Ляльок» показали ще 2008 року. З часом колектив театру змінився, прийшли молоді актори, і виставу вирішили поновити. Участь у постановці беруть навіть технічні працівники. Прем'єра – це друга редакція. Це просто друга редакція в зв'язку з тим, що сам театр став молодше. Половина трупу – молодих артистів. І тому ми вирішили зробити от вторую редакцію того спектаклю. Як і в житті, в цьому спектаклі є все. Конфлікти між чоловіком та жінкою, між режисером та продюсером, є вибір між творчістю та грошима. Втім, головною темою залишається любов. Любов, любов, любов. Все заложено в самому названні. Ах, любов, любов. О том, що треба любити. І, мабуть, немножечко отходя от Декамерона, уже сейчас можно сказать и о том, что у нас в Украине не хватает любви. Любви, наверное, к ближнему, любви к своей родине. У некоторых не хватает. Начав о любви земной между мужчиной и женщиной, люди, выйдя отсюда, продолжат своими мыслями размышлять о любви к детям, к обществу, друг другу. Серед глядачів виявилися як ті, що вже бачили Декамерон на миколаївській сцені, так і ті, хто тільки відкриває для себе театр «Ляльок». Дело в том, что я его уже когда-то видела, а теперь у меня ностальгия. Я решила это возобновить в памяти и, может, совсем по-другому воспринять это. С удовольствием посмотрю. Я не разделяю детские спектакли, взрослые спектакли. Жду хороших эмоций, хорошего настроения. Ну, соответственно, постановки хорошие. Вот. Ну, и вообще мне нравится театр, да, вот, и приятно провести время с супругой. «Декамерон» – не єдиний спектакль для дорослих у репертуарі театру. Втім, щодо наступних прем'єр у театрі зберігають інтригу. Про них глядачі дізнаються з театральних афіш. Тетяна Філіпова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.